Вася, тобі що за це? Що тобі не так? Я перше думав, що він собі маску на ніч поставив, знаєш, тих з огірків. А ну подивись, подивись на мене, подивись на мене. Ви красунчик. Я не встиг! Я не встиг прибігти на чорньо. Дали обмили. Ну все, давай, Вася, ми пішли. Ну давай, ми пішли, кажу, знову. Поки молоді, молоді стаються, басує безміщення. Поки молоді, не знаю, де ж ти нас. Звісно, нехати, під небо ночувати. Все дозволено. Поки молоді. Постійно. Не, полишка друмба.